Триває прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую вам, що ви залишаєтеся разом із нами і продовжуєте свій інформаційний вівторок разом з телеканалом АТР. Мене звати Аліна Блохіна, і упродовж цієї ефірної години ми так само будемо говорити про події, які стали чи не ключовими, які вже ніколи не викреслити з історії України. 21 листопада 2013 року розпочалося таке явище, як Євромайдан. Саме 4 роки тому люди вперше вийшли на Майдан Незалежності. Це був протест щодо того, що тодішня влада не схотіла працювати над підписанням асоціації угоди між Україною та Європейським Союзом. Таке було рішення тодішнього Кабінету міністрів. На знак протесту вже 21 листопада 2013 року біля стели на Майдані у центрі столиці зібралося близько 1,5 тисячі людей. Саме цієї ночі, того вечора, народилося таке слово, як Євромайдан, і хештег Євромайдан у соціальній мережі Twitter за ніч набрав більше як 21 тисячу використань. Тієї ж ночі народилося гасло «Україна – це Європа». Ми сьогодні згадуємо ці події. Сьогодні рівно 4 роки, як розпочався Євромайдан, який згодом став Революцією Гідності. Я рада вітати гостей моєї студії. Це Володимир Бондарчук, голова громадського об'єднання «Родина Героїв Небесної Сотні» і син загиблого Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука. Пане Володимире, доброго вечора вам. Доброго вечора. Також разом із нами цієї години Віталій Титич, адвокат родин Героїв Небесної Сотні. Пане Віталію, доброго вечора і вам. Ваші спогади про 21 листопада, можливо, про перші дні Євромайдану, які вони? Чи був хтось з вас тоді там у перші дні, чи хтось з ваших близьких чи знайомих? Про що тоді думали? Ну, насправді дякую, що ви нагадали. Для мене оці події якраз мирного протесту, який починався, це якраз практично за всі мої 50 років життя найсвітліші спогади взагалі. Цей початок і потім вихідні, марші Києвом, 2 мільйони людей, абсолютно усміхнені, різна мова, українська, російська, студенти, пенсіонери. Прекрасно, люди йдуть, виражають свій протест, всі розуміють своє відношення до існуючої влади, демонструють певними речами і фактично, це ключовий момент для мене, абсолютно мирно розуміють і строять свої плани стосовно виборів, які мають бути. Тобто зміна влади розглядалася виключно мирним шляхом, і люди просто демонстрували, що вони почули, побачили, що зробив Янукович, і продемонстрували свій вибір. Оце для мене є насправді те, що називається Євромайдан, і так він залишиться в моїй пам'яті. Оце найсвітліші такі моменти. Ми зараз повернемося до цієї розмови. Зараз перенесемося безпосередньо на Майдан Незалежності. Що там відбувається цього вечора? Розпитаємо у кореспондента телеканалу АТР Вікторія Аблязова з нами на прямому зв'язку. Вікторія, доброго вечора тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, як сьогодні на Майдані згадують події 4-річної давності? Що там наразі відбувається? Налаштовуємо зараз ми зв'язок з Вікторією. Сподіваюся, вона нас почує, розповість. Ми почуємо нашу кореспондентку. Зараз маємо технічні проблеми. Почуємо, вона розкаже, як сьогодні на Майдані згадують ті події. Пане Володимире, питання до вас. Для вас ось початок Євромайдану, яким він був для вас, для ваших близьких? Для мене особисто 21-го мене не було на Майдані, але я був пізніше, приходив ввечері після роботи. Це таке відчуття надзвичайної єдності і дійсно такий спільний порив людей до змін, які, бачачи ситуацію в державі, хотіли змінити її.
Мої батьки проживали в місті Старокостянтинові Хмельницької області, і вони були одними з організаторів Майдану в місті Старокостянтинові. На початку Революції Гідності вони проводили мітинги в рідному місті, а вже після побиття студентів 30 листопада, 2 грудня мій батько виступив на Майдані в місті Старокостянтинові і закликав людей їхати на Майдан в Київ, тому що саме в Києві творилась історія, саме там відбувалися основні події, і поїхав сам на Майдан. Мій батько, моя мама часто були на Майдані, приїжджали. Я також після роботи приходив на Майдан, допомагав, чим міг. Не залишався на ніч, але весь час був в цьому процесі. Для мене це теж дійсно найсвітліші спогади, це надзвичайні відчуття, коли всі навколо тебе розуміють, і ти всіх розумієш, коли не потрібно, ніхто не змушував нікого щось робити. Тобто було якесь відчуття абсолютного порозуміння і спільності ідей і переконань. Які зараз настрої панують на Майдані Незалежності? Спробуємо все ж таки почути від нашої кореспондентки. Вікторія Аблязова зараз з нами на прямому зв'язку з Майдану Незалежності. Вікторія, доброго вечора. Розкажи, будь ласка, що там наразі відбувається, як люди згадують події 4-річної давності? На жаль, не чує нас Вікторія. Бачили, що принаймні на Майдані Незалежності бачили людей, які зібралися. Можливо, зможемо встановити зв'язок. Ми повертаємося зараз до нашої розмови. Ви сказали про цю так унікальну самоорганізацію, яка тоді відбулася. Пане Віталію, як тоді це явище стало настільки масовим, як гадаєте? Те, що казав Володя, і всі підмічали, це єдність думок і єдність якогось розуміння ситуації. Тоді якраз не треба було нікому нічого пояснювати, кудись когось закликати, якимось чином стимулювати. Це просто якийсь такий спільна загальна думка, яка превалювала. Думаю, це ключовий такий момент. Ну, дійсно, протест спершу був мирним, і от і пан Володимир правильно зазначав, що вже 21 листопада ці настрої вони охопили не всю Україну, у великих містах, і не тільки великих, так само люди почали виходити на свої місцеві Євромайдани, хтось їхав у столицю, хтось залишався там, але все ж таки те, що, як і ви зазначили, підняло мільйон. Ось розгін тоді студентів 29 листопада, у ніч проти 30-го. Це фіксували телекамери, там було багато журналістів. Чому це сталося? Навіщо? Ну, перше, хотів би уточнити, підняло мільйони якраз дії Януковича, і найбільше демонстрацій, які були в Києві, це все є, до 2 мільйонів людей тоді. Це якраз були мирні ходи, мирні протести, які були. Те, що відбулося 30 листопада, ми називаємо це побиття, відповідно до Кримінального кодексу, це процедура має назву катування. Вона кваліфікується, чомусь неправильно це називають розгоном студентського Майдану. Справа в тому, що ніхто нікого не розганяв, а навпаки, коли розганяють чи витісняють кудись, то діють в певний спосіб. Їх оточили і просто катували. І ключовий момент той, про який ви сказали, який зразу впав особам, які компетентні стосовно дій підрозділів громадської безпеки, як вони мали діяти, це те, що впало в вічі, що вони не ховались, як завжди. Ви, напевно, пам'ятаєте, що у нас
Такі події певного роду відбувалися і раніше на протязі доволі тривалого часу. Але ключовим моментом для Беркуту чи ОМОНу ще раніше було те, що вони мали б знищити камери, зашкодити журналістам, які це знімали. Пане Віталію, я дуже перепрошую. Ми все ж таки зараз спробуємо почути нашу кореспондентку Вікторію Аблязову з Майдану. Нам цікаво, що зараз відбувається у центрі столиці. Вікторія, якщо ти нас чуєш, будь ласка, розкажи, скільки людей зібралося, що наразі відбувається на Майдані Незалежності у четверту річницю. На жаль, ми не маємо зв'язку з нею з технічних проблем, але бачили, що там відбувається. Повертаємось до розмови. Так, пане Віталію, знищити телекамери мали спершу беркутівці, перед тим, як почали... Не допустити фіксацію порушення ними закону. Те, що вони робили до цього завжди, і те, що відзначало їх поведінку. В цей раз вони не просто не перешкоджали зйомкам, а вони, бо є епізоди, фото, коли вони доганяють дітей фактично не на площі, а вже далеко за її межами, і під камерами спостереження, які є, вони починають їх бити і катувати, і говорити. Оце те, що зразу впало мені в вічі, впало в вічі тим, хто професіонально відслідковував ці моменти, і зараз ми це кваліфікуємо як початок провокативних дій якраз на ескалацію напруження на Майдані. Після цього було багато чого, було встановлення наметів, Євромайдан переростав в вже інше явище, у Революцію Гідності. Пане Володимире, коли ви сказали про те, що ваша родина приїздила, коли ваш батько приїхав на Майдан, він дзвонив, розповідав, що відбувається, що він говорив? 3 грудня, потім він приїжджав досить часто, фактично кожен тиждень. Він проводив на Майдані і вихідні, і в час, коли була ескалація, він брав відпустку за власний рахунок і знаходився тут. Ми зустрічались весь час, коли він приїжджав, зустрічались на Майдані. І безумовно ми говорили про це. Але на той етап основними діями сотні батька, яка була сформована, Хмельницької сотні свободи, було пікетування Генеральної прокуратури, судів. На той час вже були затримані перші активісти, відділків МВС, Верховної Ради. Тобто це були абсолютно мирні дії і мирний протест. Ніхто не думав про якісь силові методи, і люди не розуміли тих дій влади, яка ескалювала цей процес, і напруження в суспільстві зростало з кожним днем. Ми всі знаємо, до чого це призвело, і штурми Майдану були, і спроби розігнати. Зрештою, у лютому почали людей розстрілювати. Можна було якось цього не допустити, пане Віталію? Можна було якось зберегти людське життя? Хто тоді віддавав ці накази і навіщо? Це питання таке риторичне. В моєму розумінні тих після аналізу доказів і матеріалів, які є, зберегти саме вбивство як вища там ступінь провокативних дій, катування, побиття, викрадення, а потім вбивство. Це план, задумка, який втілювався в життя, тому, відповідно, чи можна було б цьому запобігти, я думаю, ні. Тому що, якщо ви згадаєте ці події зараз, як відбувалося, то Майдан качався від події до події. І як тільки спадала соціальна напруженість, відбувалася якась провокація доволі серйозна, яка піднімала людей з ліжка, і люди знову виходили і готові вже були діяти, не розуміючи, тобто, будучи в душі всі абсолютно мирні люди, абсолютно, скажімо так, мирних професій,
і не готові до цього, але ті дії провокативні, жахливі іноді дії, вони збурювали будь-яку нормальну людину. Це нормальна реакція, абсолютно нормальна реакція. І люди виходили і на Майдан, і готові були вдаватися до певних радикальних дій щодо захисту себе і, скажімо, тих постраждалих, які були притягнуті. Коли, пане Володимире, ви востаннє говорили зі своїм батьком, розкажіть, про що він говорив тоді з вами, який був у нього настрій, і чи були готові люди до того, що все складеться саме так? Ми говорили передостанній раз 18-го, і ми якраз говорили про ті події, які відбулися після мирної ходи до Верховної Ради. Обговорювали ці питання. Батько тоді дізнався, що його друг, з яким вони були в Жовтневому, був вбитий, Сергій Дідич. Крім того, в той же день був захоплений Жовтневий, і там саме базувалась сотня батька. І люди залишились без речей, фактично вони вилітали звідти, в чому були, і певна група з сотні батька були заблоковані в підвалі Жовтневого. Беркутівці погрожували вбивством цих людей і принесли болгарки, почали там спилювати петлі на дверях, і лише втручання народних депутатів дозволило вивести цих людей і їх, по суті, врятувати. Після цих подій батько вже не міг залишатись вдома, тому що він тільки приїхав фактично з Майдану 16 лютого, і 19-го вранці вони виїхали на Майдан. Їхали дуже важко, тому що всі підступи до Києва були заблоковані. Вони об'їжджали якимись ґрунтовими дорогами, але після обіду 19 числа вони добрались до Києва. Ми ввечері розмовляли. Він сказав, що на той момент вже такий градус спав, і ми домовились зустрітись 20-го, тобто нічого не говорило про те, що буде відбуватись 20 числа. Я поповнив йому рахунок, тому що у нього гроші на рахунку закінчились. Ми домовились зустрітись. Зранку я поїхав відпроситись на роботі. І коли включив інтернет, побачив вже фактично стріми розстрілу. Я побіг на Майдан, і кожні півгодини телефонував, але батько вже не відповідав. Я розумів, що там така ситуація і що він просто, можливо, не може підняти трубку. Я телефонував кожні півгодини, поки їхав, і він не відповідав. І коли я вже дістався до Майдану і забігав зі сторони Бессарабської площі, я вчергове зателефонував, і трубку підняв інший чоловік. Я спочатку зрадів, думав, що це батько, але це був підполковник міліції, який сказав, що батька вбили. Я знав, що в нього був ще один телефон, я зателефонував на інший телефон, думав, можливо, це провокація, тобто в нього забрали телефон, можливо, документи. Зателефонував мамі, спитав, коли вона востаннє говорила з ним. Вона сказала, що о 6 ранку. Вони говорили, він сказав, що він перший встав, ще всі сплять, він рано вставав і заспокоїв її, що все нормально. Але коли я прибіг в відділення міліції на вулиці Прорізній, побачив в руках цього підполковника телефон батька, я підбіг до нього, там фактично нікого не було. Тобто він і ще один охоронець в бронежилеті з автоматом. Я підбіг до нього, спитав, де мій батько. Він сказав, що машина швидкої тільки
від'їхала на оранжерейну в морг. Я зловив перше таксі, яке було, і поїхав туди. Там вже стояло, не знаю, порядка 10 машин швидкої, все гуло, величезна кількість машин. Я десь в цьому натовпі знайшов якогось представника міліції, який там чергував, і сказав, що мені сказали, що батька мали привезти сюди. Ми обійшли всі машини, там люди були з страшними ранами, тобто це поранення в голову. Але батька не було, і це мені давало надію, але під'їхала машина, чергова, швидка, і там була знімальна група 1+1, вони сказали, що привезли чоловіка 50-55 років. Я побіг до цієї машини і побачив лише силует, як спускали тіло в підвал. Мені здалося, що можливо це він, але я до кінця не був впевнений. Через той хаос, який там був, опізнання вдалося провести тільки пізно ввечері, і вже тоді я точно знав, що батько загинув. Пане Віталію, пригадуючи ці події 20 лютого, можливо, з якоїсь, знаєте, більш юридичної точки зору, багато говорили про те, хто стріляв, звідки стріляли. Ви безпосередньо у судах захищаєте, представляєте інтереси родини Героїв Небесної Сотні. З тих матеріалів, які ви вивчали, з тих справ, до яких ви долучалися, які висновки ви можете зробити? Що тоді дійсно відбулося 20 лютого? Цей епізод, він достатньо, порівнюючи з іншими, достатньо добре розслідуваний, докази зібрані, задокументовані, вони в своїй масі зараз долучені до матеріалів кримінального провадження і вже другий рік розглядається в суді, в відкритому засіданні, всі можуть це бачити. Хто стріляв, звідки, як, яким чином, це встановлюється, доводиться. Не хотілося б користуватися можливістю тут несудове засідання і якимось чином давити на суд, я не знаю, на щось впливати. Ці особи встановлені, це працівники спецпідрозділу «Беркут», під керівництвом громадянина Садовніка, колишнього керівника роти «Беркут». Встановлені зброї, зроблена експертиза, належність зброї встановлено показами, хто тоді був. Є величезний масив трафіку, телефонного трафіку досліджено. Тобто, в принципі, слідство вже на стадії слідства встановило картину, хто був, хто з ким комунікував, який час був. Більше того, можливо, зараз вже не пам'ятають, при першому затриманні вказані особи давали покази, визнавальні покази, і вони є задокументовані. Ясно, що в суді їх не можна використовувати, але для розуміння картини, що там відбувалося, це більше, ніж достатньо. Насправді, ключовий момент – це дуже примітивний для розслідування злочин. Дуже примітивний. Він надлегкий, він унікальний тим, що це не тільки одне з наймасовіших вбивств в центрі європейської столиці, це той злочин, який вперше, напевно, в історії, я не знаю, з криміналістики, який був під час його вчинення так детально задокументований. Тобто ви, напевно, знаєте, що ми маємо справу там з десятками відеоджерел, які, починаючи від мобільних телефонів, які знімалися, закінчуючи камерами, які працювали в прямому ефірі. Жодного разу такого не було, щоб злочинець, вбиваючи, вчиняючи злочин, давав фактично інтерв'ю на каналі. Таке відбувалося. І це ще такі інші обставини, які привертають до цього увагу. Тому підкреслюю, встановити, хто там був, хто діяв і як, немає ніякої проблеми. Проблема в тому, щоб це все зібрати через ті перешкоди, які були, донести в певний процесуальний спосіб, як докази належні та допустимі, і дати суду це дослідити, щоб істина була встановлена, щоб ні в кого не виникало не те, що сумнівів, щоб ні в кого не було підстав
намагатися якимось чином спотворити ці фактичні обставини. Пане Віталію, але власне розслідування воно триває дійсно, і я сама неодноразово була на засіданні у суді на Жилянській, там розглядається Судове справа, слідство, справа 5 екс-беркутівців. Але фактично скільки людей сидить зараз у в'язниці за скоєння цього злочину? Цього ви маєте розстріл? Розстрілів, так. Жодної. Чому? Об'єктивно, ці перші 5 виконавців, вони вже другий рік об'єктивно розглядається провадження. І це найкраще провадження, як ми говорили неодноразово, яке здійснюється взагалі по справам Майдану. Всі інші провадження – це, вибачте за слово, порнографія, яка ніяким чином не співвідноситься з вимогами кримінального процесу. Але ж ми розуміємо, що цих людей було не 5, правильно? Тобто ми знаємо, що там частина колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут», вони переховуються в Росії, вони отримали російське громадянство, Росія не буде їх екстрадувати. Тобто ми розуміємо, що 5 людей – це зовсім не та кількість, якої суспільство хоче, яке хоче бачити суспільство покараних. Це не 5 людей. Що робити з рештою? Перше, дуже важливо, щоб зараз цей процес був доведений до кінця. Він становить певну преюдицію, розуміння того, що і як відбувалося. І це страшний злочин. В нього немає строку давності. Фактично, його кваліфіковано як злочин проти людяності. Зараз, ви знаєте, відповідні документи передані до МКС. Рано чи пізно ці особи будуть предстануть перед судом. Хороший приклад є, який ми приводимо, що через 20 з лишнім років було засуджено ОМОНівця в Литві, який вбивав людей під час нападу на телевежу. 20 років знадобилось, нічого страшного немає. Головне зібрати, не дати знищити докази, не дати забрехати те, що є. Це головне. Зараз це відбувається, не маючи можливості процесуально протидіяти тим речам, які відбуваються. Та сторона, вона володіє більшістю каналів, медіа в цій країні, є гроші, щоб платити за це, намагається спотворити уявлення про ті події, які були. І наше завдання – не дати це зробити. Пане Володимире, ви як голова громадського об'єднання «Родина Героїв Небесної Сотні» безумовно спілкуєтеся із близькими тих людей, чиї родичі поклали своє життя за гідність України тоді під час Революції Гідності, під час Євромайдану. Скажіть, от вони не шкодують про те, що тоді їхні близькі туди поїхали, що вони не змогли їх зупинити зараз, через 4 роки? Я думаю, що це був вибір свідомий кожного з тих, хто загинув, хто був поранений, хто був в ті дні. І кожен з них розумів небезпеку розповіді рідних. Кожен з них був свідомий, що таке може трапитися. Чи жалкують? Я безумовно, що втрата близької людини – це величезне горе. Але чи були даремними ці жертви? Мені здається, що ні. Тому що я бачу, що змінилося, люди змінилися. В першу чергу змінилося усвідомлення всередині кожного. І пройдена та точка неповернення, яка більше ніколи я сподіваюся, не дозволить повернутися до тих часів, які були під час правління Януковича. Ми зараз маємо нагоду долучити до нашого ефіру Сергія Горбатюка, начальника управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. Пане Сергію, доброго вечора. Чи чуєте ви нас? Так.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, усі ці події, які відбувалися не так давно, зокрема, Росія відмовилася видати Україні колишнього начальника Беркута Косюка. Захарченка зняли з розшуку Інтерполу. Чи наразі у достатній мірі проводиться слідство для того, щоб встановити і покарати не лише виконавців, а й замовників і безпосередніх керівників тих подій, хто віддавав тоді злочинні накази? По Інтерполу слід зазначити, що вони не Інтерпол з підозрюваних у злочинах події протестним акціям жодного разу не оголошував. Вони зайняли позицію, що всі, хто правоохоронці, вищі посадові особи, вони відмовляють оголошенню розшук, тому що вбачають ознаки політичних переслідувань. І маємо ситуацію, що в більшості ми знаємо, де вони знаходяться, у Беркутівці і вищі посадові особи в Російській Федерації, але на наші запити затримати, екстрадувати, були відповіді про те, що на 90% це стали громадянами Російської Федерації, вони їх відмовляють. В інших випадках, знову ж таки, вказують на політичні переслідування, начебто ознаки політичних переслідувань, відмовляються видати. Дійсно, до таких обставин, тобто єдиний шлях – це заочне судочинство. Але ця процедура, як бачимо на прикладі, вона є складною, і плюс, на мою думку, там має бути суттєво удосконалена сама процедура, для того, щоб можна було досягати цих результатів і якісних, і очікувати, що рішення такі будуть в Європейському суді. Але загалом по розслідуванню, тобто у нас робота побудована таким чином, що були встановлені і організатори притягнуті, і виконавці, і ті ж самі посередники. На сьогоднішній день нам повідомлено про підозру, для прикладу, тобто 4 особам, які займали керівні посади в управлінні громадської безпеки Міністерства внутрішніх справ, яким інкримінується саме передача наказів, організація, додаткове незаконне фінансування. Але 3 з них продовжують працювати в Міністерстві внутрішніх справ, і їх не відстороняють від посади, вони виконують ті ж самі функції, і це є, на мою думку, шкода для розслідувань, тому що їхні підлеглі, бачачи таку ситуацію, не хочуть давати показання, і загалом не відбувається очищення, не відбувається те, для чого відбувалися ці події. Пане Сергію, з 20 листопада Генеральна прокуратура втратила частину своїх повноважень, оскільки мали передати певні справи до Державного бюро розслідувань. Воно фактично не створено. Це якось вплине на розслідування справ безпосередньо Євромайдану, Революції Гідності? Звичайно, це суттєво вплине, це суттєва перешкода для розслідувань. Її взагалі не повинно було би бути, якби депутати і Верховна Рада відповідально відносились до своїх обов'язків, дійсно бажали, щоб ці злочини розкривалися, щоб розслідування в них не зупинялося ні на хвилину. Тому що, перше, це нічого додаткового, тобто нових проваджень не можна розслідувати, якщо зараз прийде ще хтось, а вони приходять, люди, навіть через 3 роки, через 3,5, через 4 роки приходять з заявами про стосування до них насильства, то ми вже не зможемо це розслідувати, тобто і передавати в поліції чи в СБУ, які особи, які підозрюються, окремі працівники, теж немає можливості, тобто розслідування не буде. Але крім того, є ще, що ми не отримали права продовжувати розслідування стосовно проваджень, розпочатих слідчими поліції. І фактично зупиняється велика частина розслідувань. Незрозуміло, коли буде прийнято це рішення і саме вбивства на Майдані, тому що вони розпочаті 22 січня саме слідчими міліції. І тут тільки один вихід, щоб найшвидше Верховна Рада прийняла рішення щодо продовження повноважень, тому що не вина, знову ж таки, ні слідчих, ні потерпілих у тому, що не створене ДБР, що ці реформи гальмуються. Справи не повинні страждати при цьому, слідство не повинно страждати при цьому. Тобто, але на сьогоднішній день, завдяки таким діям Верховної Ради, яка не знайшла голосів, фактично по багатьом найбільш тяжким злочинам розслідування зупинено.
Пане Сергію, дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Сергій Горбатюк, начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми говорили також про розслідування справ Євромайдану, Революції Гідності. Ну, є юридичні колізії, як ми бачимо у цьому питанні. Але знаєте, пане Віталію, хочу запитати те саме, що питали зараз у пана Володимира. Ті родини, родичі, з якими ви спілкуєтесь, вони шкодують про те, що тоді не зупинили своїх близьких, тому що пройшло 4 роки, і, знаєте, можуть бути дуже контроверсійні зараз оцінки тих подій. Ну, безперечно, як сказав Володя, абсолютно точно. А мої безпосередні клієнти – це Чмеленко і Корнієв. Це такі доволі видатні, знакові постаті. Дружини дуже сумують, і родини, але жодний раз за цей час я не чув такого, щоб вони казали, що це було марно чи не марно. Вони пишаються, вони родини причетності до цих людей, вони раді, що вони дали Україні цих людей. Скажімо, а сум з приводу втрати, що ж тут можна сказати, найближча людина, це взагалі важко коментувати. Але розочарування, які я такого не чув. Є розочарування в діях сьогоднішньої влади, яка прийшла на трупах фактично цих людей, на кістках, на крові поранених, прийшла і фактично повторює все те, що було в вигляді фарсу. Да? Якщо Янукович – це наша трагедія, то те, що відбувається зараз, те, що казав Горбатюк про дії Авакова, все інше, це такий жахливий фарс, який іноді важко навіть повірити. Але ми маємо через це пройти і шляхом еволюції далі. Ці жертви ні в якому випадку не є марними, вони перевернули уявлення багатьох громадян. Тут молоде покоління на них буде просто виховуватися. Да? Я знаю, наскільки Староконстантинові просто це культова особа, батько Володимира, і діти в школі будуть ходити, будуть знати, будуть розповідати. І я думаю, це значно серйозніше, це еволюційні зміни. Пане Володимире, ви, от як представник громадської організації, я хочу вас запитати, що робить держава, чи робить щось держава нині, після того, як 4 роки пройшло з тих подій, для близьких загиблих? Безумовно, є певна співпраця з державою, тому що на першому етапі, так і зараз, потрібно вирішувати питання соціального захисту, тому що без батьків напівсиротами залишились маленькі діти. Вони потребують допомоги держави. Залишились без годувальників старі батьки. І ми спільно з пораненими, з ініціативною групою поранених на Майдані, співпрацюємо з урядом для розробки програм соціального захисту родин. На даний момент нещодавно Верховною Радою був прийнятий законопроект, який дозволив отримати такий соціальний захист ще 8 родинам Героїв Небесної Сотні. Безумовно, є ще проблеми. Є питання, які стосуються саме соціального захисту, але ці питання вони вирішуються в робочому порядку. Можливо, не так швидко, як нам хотілося б, але в цьому напрямку є якісь руки. Пане Володимире, мушу вас переривати. Наш ефірний час, на жаль, обмежений. Володимир Бондарчук, голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» та син загиблого Героя Небесної Сотні Сергій Бондарчук, а також Віталій Титич, адвокат родин Героїв Небесної Сотні, були разом з нами цієї ефірної години. Я дуже дякую вам за цю розмову. Прямий ефір телеканалу АТР продовжується вже зовсім скоро. Наступної ефірної години у гостях на телеканалі АТР Левко Лук'яненко, політик, Герой України. Не пропустіть. А за 5 хвилин на прямому ефірі телеканалу АТР «Заман». Я прощаюся з вами до завтра.